Івана, Святої Євангелії Чутоню. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. В той час зібрали фарисеї раду на Ісуса і говорили: «Бачите, що нічого не вдієте, бо весь світ іде за ним. Були ж серед тих, які прийшли поклонитися на свято, деякі греки. Вони приступили до Филипа, щоб узвід Саїди Галилейської, і стали його просити, кажучи: «Пане, хочемо побачити Ісуса». Приходить Филип і говорить Андрієві. Андрій з Филипом знову приходять і кажуть Ісусові. А Ісус відповів їм: «Прийшла година, що прославився Син Чоловічий. Істинно, істинно кажу вам, пшеничне зерно, коли не впаде на землю і не помре, лишиться саме одне. Коли ж умре, багато плоду приносить. Хто любить життя своє, той його погубить. Хто ненавидить життя своє на цьому світі, той його збереже на життя вічне. Хто мені служить, хай іде слідом за мною. І де я, там і слуга мій буде. То мені служитиме, того шануватиме Отець. Тепер стривожилася душа моя, і що мені сказати? Отче, спаси мене від цієї години, та тому ж я і прийшов на цю годину. Отче, прослав ім'я своє, і злинув голос із неба, і прославив, і знову прославлю». Народ, що стояв там і чув це говорив, то був грім. Інші ж казали: «Ангел промовив до нього». Ісус у відповідь сказав: «Не ради мене і злинув той голос, але ради вас. Тепер цьому світові суд, тепер буде вигнаний геть князь цього світу. І я, коли буду піднесений з землі, притягну всіх до себе». Це він сказав, щоб зазначити, якою смертю мав померти. Народ озвався до нього: «Ми чули в законі, що Христос, Месія, перебуватиме повіки. Як отже ти кажеш, що Син Чоловічий має бути піднесений? Хто він, той Син Чоловічий?» Ісус відповів їм: «Ще трохи часу світло з вами. Ходіть, поки світло у вас, щоб не обгорнула вас темрява. Хто ходить у темряві, не знає, куди йде. Поки маєте світло, віруйте у світло, щоб стати синами світло». Слава тобі, Господи, слава тобі. Мій Отця і Сина, і Святого Духа, мій Христос воскрес. Воістину воскрес. Сьогоднішнє Євангеліє, а радше оцей діалог і цей випадок, коли з неба лунає голос, усе це стається вже після того, коли Ісус увійшов з великою шаною до Єрусалиму. Фактично, цей голос з неба, який почули всі, цей звук, який сприйняли по-різному, хтось сприйняв це за грім, хтось сказав, що це ангел промовив. Але всі почули дивний звук з неба у відповідь на голосний заклик Ісуса: «Отче, прослав ім'я своє». Фактично, це події, які відбуваються безпосередньо перед страстями, перед Тайною вечерею. Це події, які у тогочасному суспільстві фактично стоїть певною кульмінацією. Ось-ось ми будемо мати царя. У справі спасіння, у справі стосунків з Богом, людині подобається бути трошки ексклюзивною. Людина любить належати до певної особливої групи. І євреї в цьому не виключення. Адже протягом цілого Старого Завіту вони відчували, що вони є вибраним народом. Їх Бог вибрав і дав їм особливу місію, їм,
А тут раптом сьогодні в цьому Євангелії ми чуємо одну дуже важливу деталь. Приходять на свято деякі греки, тобто це фактично люди з поган грецької національності, які прийняли віру євреїв. І вони також прийшли на свято. Це ті прозеліти, як їх називали. І коли вони почули про Ісуса, вони хочуть Його бачити. Ми добре знаємо, що згідно з законом, єврей не має права приступати до поганина. І саме тому Филип, до якого вони перші підходять, бо він є з Галилеї, він є з Вицаїди, тобто він вже людина, яка живе на пограниччі, можливо, знав і грецьку мову. Вони підходять до Филипа, щоб домовитись, чи можна нам побачити Ісуса, зустрітись з ним. Филип не хоче сам йти до Ісуса, підходить до Андрія. І вже разом вирішивши, підходять до Ісуса і кажуть про те, що оці з поган, прозеліти, які прийняли віру в єдиного Бога, хочуть бачити тебе. І тоді Ісус говорить дуже важливі слова. Прийшла година, щоб прославився син чоловічий. І коли буду піднесений з землі, притягну всіх до себе. Якщо ми сьогодні поглянемо на весь світ, на будь-який континент, навіть на будь-яку країну, хрест Христовий стоїть усюди. Десь він стоїть свобідно. У багатьох країнах його ламають. Роблять все, щоб його позбутися. Борються з християнами і з самим Ісусом. Але хрест стоїть повсюди. Хрест стоїть для усіх народів. Для білих, для чорних, для азіатів. Для усіх мов, усіх рас. Звичайно, що кожна мова, кожна раса, кожний нарід старається єднатися, щоб спільно прославляти Господа. Однак у цьому єднанні ніколи церква не може бути ексклюзивно націоналістичною, в жодному випадку ні. Так церква береже свої національні, кожен народ, радше християни, бережуть свої релігійно-національні символи, традиції і тому подібне. І це дуже добре, це дуже гарно. Тому що ці традиції, немовби, підкреслюють значення жертви Христа. Ці традиції, немовби, вказують людям цієї народності чи тої іншої нації на особу Ісуса. І чим цікавіші, чим багатші ці традиції, чим глибші вони, тим справді дивуєшся, наскільки людина є в пошуці Бога, наскільки Бог відповідає людині. Тому нам, українцям, які, зокрема, перебуваємо тут, у Сполучених Штатах, на нас справді лежить дуже цікава місія. До нашої церкви приходять насправді дуже різні люди. Це, можливо, тут у Чикаго ми більш-менш однорідні. Більш-менш. Та й то не завжди. Однак, якщо ми поїдемо за межі Чикаго, навіть трошки далі, десь туди, на захід, зокрема, ми знайдемо парафії Української греко-католицької церкви, які на 90% складаються з американців, які не говорять жодного слова по-українськи, але можуть заспівати «Господи, помилуй». Які не розуміють, коли ти будеш говорити до них щось по-українськи, але при цьому дуже радо співають навіть українською мовою колядки. Одразу виникає питання, чому? Чому ці люди, які насправді не мають жодного українського коріння, багато хто з них, чому вони приходять до твоєї церкви? Тому що вони знайшли в ній Христа. І наше завдання, зокрема тут у Чикаго, робити все, щоб людина, яка входить у наш храм, тут, зокрема, в церкву, катедру Миколая, чи інший храм, Володимира, Ольги, чи Йосипа, чи на Палатані, щоб людина знаходила Христа. Якщо людина знайде Христа у вишиванці, нічого страшного. Людина побачить Ісуса, і сама вдягне цю вишиванку. Можливо, не буде знати мови, але буде знати, що таке «Господи, помилуй».
буде прославляти разом з нами Господа Воскресного. Сьогодні Ісус дуже чітко після свідчення Отця свого і прославив, і знову прославлю, заявляє, коли буду піднесений з землі, притягну всіх до себе. Ісус є піднесений з землі, піднесений на Христі, але й піднесений у Воскресінні, у Вознесінні і у зісланні Святого Духа. Тому всі ми приходимо до Нього, незалежно від мови, від походження, від раси чи від кольору шкіри. Бо всі ми Його брати і сестри. Всі ми є Його діти. Всі ми належимо до Його царства. Бо це наш дім. Амінь. Христос Воскресе!